Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Далі коротко про такі теми. Будувати притулок для тварин у Нетішині не бачить сенсу місцева влада. Міжнародні змагання кулінарів відбулись у Кам'янець-Подільському районі. В Хмельницькому зустріли весну кривим танцем. Будувати притулок для тварин у Нетішині немає сенсу. Такої думки перший заступник міського голови Іван Романюк. За його словами, для тварин – це тюрма. Волонтерка громадської організації «Обличчям до тварин» Марина Котович каже, 5 років тому мер обіцяв збудувати притулок. Де нині перебувають безпритульні тварини, дивіться у сюжеті Лесі Боровець. У тимчасовому притулку для безпритульних тварин перебуває більше сотні собак. Облаштували його волонтери власними силами на приватній території, де немає відповідних умов, розповідає волонтерка громадської організації «Обличчям до тварин» Марина Котович. На притулку немає ні води, ні світла, нічого. Силами волонтерів була зроблена буржуйка для того, щоб готувати, кашу варити. Вода привозна, стоїть бочка і все. Силами волонтерів були построєні пару вольєрів, построєні пару будок, з чого мали, з чого звозили. Побудувати притулок для тварин місцева влада обіцяла ще 5 років тому, каже Марина Котович. Тоді йшлося про те, що є ділянка та кошти. Возили нас, дивилися, шукали все. Потім знайшлося причина, що забор дуже класний вокруг стоїть, вокруг того місця. І опять же ж таки, земля чиясь. Я вважаю, що теперішній мер притулка не побудує. На утримання та контролювання кількості тварин з міського бюджету виділяють 350 тисяч гривень в рік, говорить перший заступник міського голови Іван Романюк. Та додає, розробка документації для будівництва притулку у 2017 році оцінювалась у 250 тисяч гривень. Цьогоріч ця сума буде вищою. Віддати тільки за проєктну документацію стільки коштів, скільки можна потратити на харчування тваринам, на їхню стерилізацію, ще щось, просто немає такого бажання. Просто це тільки на документи і то, які не факт, що пройдуть експертизу. Будівництво притулку проблему з тваринами не вирішить. Потрібно контролювати їхню чисельність, каже Іван Романюк. Притулок для мене лічно – це тюрма. Для тварини, яка повинна пробігти за сутки порядка десь 5 кілометрів, і це тоді нормальне буде здоров'я, закрити в клітці 20 на 20 – це знущання, а не допомога. Тому я вважаю, що притулок – це не панацея. Ветеринари вважають, притулок потрібен. Та для зменшення кількості безпритульних тварин потрібно виховувати почуття відповідальності за домашніх улюбленців, каже ветлікар Федір Годованюк. Я за те, щоб побудували притулок і робили, як є теж практика закордонна, що люди могли звернутися на притулок і взяти тваринку звідти. Треба не так боротися з бездомними тваринами, а боротися з причинами, щоб їх не було. В першу чергу треба боротися, скажімо, виховувати в людях, якщо вони беруть тварину, то є правила і обов'язки. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. 7 березня відбудеться тендер на будівництво центру поводження з тваринами у Хмельницькому. Про це розповіла начальник відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. За її словами, на будівництво притулку для тварин з бюджету міста взяли 16 мільйонів гривень. Площа ділянки під забудову становить 1,2 гектари і знаходиться вона на вулиці Заводській неподалік м'ясокомбінату. У своєму, скажімо так, складі воно передбачає будівництво під'їзних шляхів, вольєрів карантинного, так називаємого, блоку, приймального блоку, охоронна система, складські приміщення, потім підведення води, відведення води, каналізаційні установки і електропостачання. На грип та ГРВІ в області захворіло 6857 осіб. Рівень захворюваності у всіх регіонах Хмельниччини нижче епідпорогу. Такі дані станом на сьогодні наводить лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, Хмельниччина перебуває на етапі зниження захворюваності на грип та ГРВІ. В порівнянні з минулим тижнем захворюваність в області зменшилась на 12%.
Веснянками та кривим танцем у Хмельницькому зустрічали свято весни. Відбулось дійство у міському парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана. Фольклорні та хореографічні колективи Хмельницького представили концертну програму. Для відвідувачів парку розгорнули ярмарок виробів декоративно-прикладного мистецтва. Також під час свята відбувався загальноміський кривий танець та символічне спалення опудала зими. Більше розповість моя колега Дарина Денисенко. У Хмельницькому парку культури та відпочинку імені Михайла Чекмана звучать веснянки та гаївки. Для хмельничан та гостей міста облаштували фудкорти, ядки з різними виробами та 10 фотозон. Ряд заходів вже відбувся, це і заклади освіти свою концертну програму показали на головній сцені, заклади управління молоді і спорту також показали свою концертну програму. Особливість цьогорічного свята – зустрічі весни – є загальноміський кривий танець, розповідає Артем Ромасюков. За його словами, до нього залучили не лише танцювальні колективи міста, а й хмельничан. Вони пройшли хороводом від центрального входу у парк до головної сцени. Кривий танець – це такий фольклорний, скажімо, хоровод, який водили наші предки. Він є такий досить безкінечний, тому ми його й обрали, бо можна залучити якомога більше людей. І тобто цей відрізок від входу до головної сцени, він буде весь у цьому хороводі, у вирі подій. Перша участь у загальноміському хороводі брала Карина Бас, дівчина, студентка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Карина каже, запропонували від навчального закладу взяти участь у кривому танці. Така ідея громадськості влаштувати таке надзвичайне свято неймовірно сподобалась мені, моїм знайомим, і всі ми разом вирішили сюди прийти. Після кривого танцю керівники дошкільних навчальних закладів Хмельницького представили свій танець зустрічі весни. Продовжили свято спалюванням символічного опудала зими. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Кулінарні змагання відбулися в рамках фестивалю ресторанних технологій в селі Врублівці Кам'янець-Подільського району. Участь у них взяли ресторатори і кухарі з 23 країн світу. Як вони змагалися, представляючи особливості своєї національної кухні, бачила Тетяна Ворожцова. Це третій день фестивалю, так званий командний день. У конкурсній програмі змагаються фахівці ресторанного бізнесу, студенти та учні професійних закладів вищої та професійно-технічної освіти. Серед учасників є представники Монголії. Їх команда готує рибну страву, щось на кшталт суші. Ми приїхали з країни Чингісхан, і нам дуже подобається, як все організовано. І наша команда дуже гарно представляє себе. Ми завоювали золоті, срібні і бронзові медалі. Всього 8 золотих медалей. Наша монгольська команда мала змогу подивитися дуже велику кількість команд з різних країн на цих змаганнях. Співорганізатор фестивалю, суддя Всесвітньої асоціації спільнот шеф-кухарів ВАКС, вищої атестаційної комісії кулінарії світу з Кам'янця-Подільського Галина Локай каже, всіх учасників фестивалю не перелічити. Туреччина, Македонія, Ізраїль, Албанія, Хорватія, Чорногорія. Були конкурс офіціантів, конкурс барменів, конкурс на грілі і 6 боксів ми зробили з усіма силами, що можна було провести. Це різні номінації по рибі, по м'ясу, по супам, холодні закуски, салати. По завершенні приготування команди подають страви на дегустацію. Оцінює результат кулінарної роботи міжнародне журі. Кожне блюдо мало свою ізюминку. Кожна страва, в ній своя родзинка, своя краса. Не можна сказати, що одна страва погана, адже кухар старався, вкладав в це душу. А зараз виступають команди, і знаєте, мені дуже приємно, що серед них всіх професіоналів достатньо молоді, які будуть далі розвиватись і старатись бути одним із кращих, і це мене радує. Наша команда вже здобула золоту медаль, та зараз виступає у номінації «Командна робота». От ми вже подали закуски. Та готується основна страва. Коли ти виступаєш у команді, ти більш взаємодієш між собою та членами своєї команди. На третій день участі ми вже маємо золото і 2 срібла. Це особисто я. Фестиваль завжди чомусь вчить, і це мене теж для чого навчив: працювати гарно, швидко, обережно і щоб всім сподобалось.
Останні роки багато кухарів виїхало за кордон, каже організатор фестивалю Людмила Радченко. Фестиваль дає можливість молоді побачити, як працюють професіонали. Сьогодні на Україні не залишилося кухарів, ні барменів, ні кулінарів, тому що всі вони виїхали або до Польщі, або до інших країн. І тому сьогодні для оцих молодих людей, які приїхали, це є прикладом того, що в Україні також це поважна професія, що треба вчитися і працювати. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Хмельничанин Любомир Михалець виборов золото на міському шаховому турнірі пам'яті Анатолія Сургунда. Про це повідомив директор шахового клубу Олександр Сарафін. За його словами, друге місце посів Сергій Яковлюк з Умані, бронза у Володимира Янюка із Шепетівки. За перемогу у 20-му міському шаховому турнірі змагались спортсмени з 7 областей України. Нагадаю, 20-й відкритий міський шаховий турнір «Меморіал пам'яті Анатолія Сургунда» відкрився у Хмельницькому шаховому клубі 1 березня і тривав 3 дні. Чемпіонат області з жиму лежачі та класичного жиму лежачі відбувся у Хмельницькому. Участь у них взяли 150 спортсменів. Змагання відбулись серед 3 вікових груп. Участь у чемпіонаті брали і чоловіки, і жінки. Як відбувались змагання, бачила наша знімальна група. Учасниця змагань, майстер спорту з пауерліфтингу Анна Бежевець виконує свою другу спробу у класичному жимі лежачі. Зізнається, у цьому виді вона не найкраща. Від 3-ї спроби Анна Бежевець відмовилась. Враховуючи своїх конкурентів, знаючи, що на даний момент я займу 2-е місце, ми прийняли рішення не витрачати більше сил, тому що спереді ще в нас багато підготовки і потрібно зберігати сили для тренувань. Оцінюють спортсменів за чітко встановленими правилами, каже головний суддя чемпіонату області з пауерліфтингу Олександр Антонов. Вправа, коли починається, дається старт, прес – це жим і настійки. Ну, для всіх однакові, так що всі в рівних умовах. Саме основне – старт, зірвати штангу з груді, ноги в цьому працюють, ну, так само спина. Ну, більше акцент роблять на верхній плечовий пояс. У 2019 році це другі обласні змагання з пауерліфтингу, розповідає майстер спорту міжнародного класу Тетяна Шлобко. Спортсменка каже, участь у чемпіонаті взяли 150 спортсменів з різних міст Хмельниччини. Змагання відбувались серед всіх вікових груп. Є 3 вікові групи – юнаки, це до 18 років, юніори, юніорки – до 23, та чоловіки, жінки – від 23 і старші. Також участвують з Кам'янця Подільського, з Нової Ушиці, з Волочиську, з Городська спортсмени. Чемпіонат області з пауерліфтингу тривав 2 дні. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля, Центр. 12 медалей різного гатунку вибороли спортсмени з Хмельницького та Старокостянтинова на чемпіонаті України з рукопашного бою серед дорослих. Відбувся він у Києві. Про це повідомив директор спортивно-підготовчої поліцейської школи «Самсон Право» Гарі Осідлевич. За його словами, Хмельницьку область на чемпіонаті представляла команда із 11 спортсменів. Привезли з цих змагань 12 медалей. 4 перших місця, 5 других місць і 3 третіх місць. Наша команда виступала во всіх розділах, які були. Це легкий контакт до першої технічної дії, це дозований контакт без зупинки часу і ката зі зброєю, ката без зброї. Як зазначає Гарі Осідлевич, на цьогорічних змаганнях участь взяли понад 250 спортсменів. Учасник чемпіонату України з рукопашного бою Валерій Катурга виборов золото. Я виступаю в багатьох видах єдиноборств по всій Україні. І в рукопашному бої знаходиться більше спортсменів високого рівня, ніж в інших бойових мистецтвах. Якщо я виїжджаю на ці змагання і займаю призові місця, на той момент я зайняв 1-е місце на цих змаганнях та підтвердив канати майстри спорту України з рукопашного бою. Тоді так, я вважаю себе рівним їхнього рівня. Хмельничани отримали не лише призові медалі. Дар'я Голота здобула кубок, за її словами, за жагу до перемоги. Змагання були складні, було дуже багато суперниць. В одній категорії з легкого контакту було 9 суперниць, багато майстрів спорту, чорних поясів і набагато вищі кваліфікації, ніж в мене. Дякую суддям, що вони побачили мою жагу, моє бажання до перемоги, щоб я старалась і хотіла отримати призове місце за мою техніку. Вони в кінці змагань мені дали цей кубок, нагородили мене. На сьогодні це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!